8 грудня на позачерговій сесії Смілянська міська рада оновила склад виконавчого комітету. Рішенням депутатів міської ради цього дня змінили не лише персональний склад виконкому, але й кількісний. Спочатку депутатам запропонували зменшити його з 18 осіб до 9. Однак не всі смілянські обранці погодилися з цією пропозицією, вказуючи на свого роду узурпацію влади та нехтування принципом політичної безбарвності виконкому. Нам пропонується число 9 осіб, із них і 6 – це будуть працівники виконавчого, працівники міський голова, секретар, 3 заступники і керуючий справами. І 3, скажімо так, кандидатури, які незалежні, представники громади. Відповідно, якщо буде 9 членів виконавчого комітету, для прийняття рішення нам треба буде всього-навсього 5 голосів. Це може бути лише голова, 3 заступники, керуючий. Навіть може не братися до уваги і голос секретаря ради. Тому я вважаю, щоб не дати можливості міському голові саме допускати помилки, а вказувати на ці помилки і підказувати, можливо, правильні рішення, я пропоную розширити цей склад, збільшити з 9, наприклад, до 14. А ще щодо, коли нам проголошувався принцип політичної безбарвності виконавчого комітету, то цей принцип уже порушується, тому що нам далі, в наступних питаннях, ми будемо розглядати кандидатури на заступників міського голови. Ці кандидатури вже є представниками політичних партій. Тому цей склад виконавчого комітету, він не буде політично безбарвний, вже є представники партії. Ну, в іншому разі, наша фракція не буде голосувати саме за це рішення. Тому я вношу пропозицію внести зміни до проекту рішення і збільшити кількісний склад виконавчого комітету з 9 до 14. Пропозицію Валентини Далібожик щодо визначення кількісного складу виконавчого комітету з 14 осіб міський голова поставив на голосування. Проте більшість її навіть з другої спроби не підтримали. Тож, за рішенням ради, кількість членів виконавчого комітету Смілянської міськради 8-го скликання таки буде вдвічі менше, ніж було раніше. На розгляд сесії Смілянської міськради виноситься проєкт рішення про затвердження персонального складу виконавчого комітету Смілянської міської ради. Зачитую персональний склад. Ананко Сергій Васильович, міський голова. Студенц Юрій Іванович, секретар міської ради. Лисенко Олександр Володимирович, перший заступник міського голови. Бутробовський Богдан Валерійович, заступник міського голови. Павло Тетяна Анатоліївна, заступник міського голови. Яценко Оксана Сергіївна, заступник керуючий справами, вибачаюся. Малинка Микола Іванович, начальник дирекції залізничних перевезень виробничого підрозділу Шевченківська дирекція залізничних перевезень регіональної філії Одеської залізниці. Артеменко Василь Іванович, директор ТОВ «Смілянська швейна фабрика». Івченко Тетяна Анатоліївна, фізична особа-підприємець. Запитання є? Ставимо на голосування проєкт рішення в цілому. Хто за? Таким чином, 26 депутатів схвалили кандидатури нових членів виконавчого комітету Смілянської міської ради. Тож вже наступного разу на засідання він збереться в новому складі.